Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. В студії працює Оксана Чошкіна. І у другій частині говоримо про втрати культури, після карантину. Чому локдаун практично смерть для культури і що потрібно зробити для того, аби шоу таки продовжувалось? Про це і будемо говорити із гостями нашої студії. Це директорка Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська та директор Хмельницького театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. Вітаю вас у нашій студії. Вітаємо. Перш ніж перейти до обговорення теми нашого ефіру, я хочу, аби ми з вами звернули увагу і послухали цитату міністра культури. Власне, що написав пан Ткаченко у своєму телеграм-каналі, зараз побачимо на екранах. Жорсткий карантин почався лише 5 днів тому, а Максим Степанов вже виступив із заявою продовжити локдаун в Україні після 24 січня. Перед тим, як приймати такі рішення, хочу запитати у колеги, чи не зарано із висновками. Хотілося побачити конкретні факти, що є підставою для цього, бо інакше це стане вирішальним ударом по сфері культури та креативним індустріям. Власне, от саме таку думку пан Ткаченко висловив іще на початку січня, та тоді, коли йшла мова про локдаун. Власне, насправді, якби карантин продовжили, наскільки сильний це був би удар для закладів культури? Будь ласка, по черзі. Ну, я трошки дозволю не погодитись із вами і з паном міністром про те, що це надзвичайно сильний удар. Так, це удар, але це і нові можливості, це випробування для кожного, хто працює в галузі культури. Це переосмислення усього того, що ми робили до, це переформатування нової роботи, це включення антикризового менеджменту і пошуки, власне, тих методів роботи, аби не зупинитися. Звичайно, є втрати, але кожен для себе вибудував ту схему, яка дозволила залишатися на плаву, дозволила працювати із своїм глядачем, із своїм слухачем і просувати той культурний продукт, власне, який, заради якого ми і працюємо. Я хочу і вас почути, але не можу до пані Олі не звернутися. А як працювали? Ну, під час карантину. Під час жорсткого локдауну працювали онлайн. Усі наші проекти, багато проєктів, близько 15 ми зробили проєктів і спілкувалися через соціальні мережі, через телебачення, через інші різні канали ми спілкувалися і це було більш тісне спілкування. Коли ми працювали офлайн, можливо, думку меншої кількості людей ми почули і дослухались до неї. Коли почалося спілкування в частині наших проєктів онлайн, люди коментували, ми дослухалися, ми виправляли свою роботу, розуміли, де нам треба що підтягнути, що більш цікаве, тому що володіємо надзвичайно великим скарбом. Це наші твори, колекція сучасних українських митців, і тому мусимо ділитися з ними, з нашими відвідувачами, не дивлячись, в яких умовах ми працюємо. Вистави онлайн проводили? А як же ж? Які саме? Наскільки популярними вони були в мережі? Тому що, ну, будемо відвертими, та більшість людей краще подивиться якийсь бойовичок, та, аніж виставу. Чи я неправильно рахую? Ну, абсолютно. Ну, на жаль, статистика така. Так ми мали глядачів онлайн. Ну, все питання в тому, що глядач йде до театру отримати живу емоцію. Звичайно, онлайн такого не передасть ніколи. Для цього є кінофільми, для цього є безпосередньо багато інших продуктів в онлайні, для того, щоб людина змогла там себе задовільнити якоюсь такою нереальною емоцією. Реальна емоція, звичайно, це тільки коли це гра акторів вживу,
Це перебування глядача в театрі, це зміна зони комфорту, тобто будинок і театр, це теж відіграє важливу роль. Я би не хотів коментувати слова Олександра Ткаченка. По-перше, він є міністр культури, по-друге, там дуже багато всього політичного, і я б не хотів туди залазити, бо то не моя сфера. Локдаун, так, ми втрачаємо глядача. З кожним локдауном, з кожним карантином, з кожною червоною зоною ми відбиваємо таку традицію наших слухачів, глядачів, традицію ходити в театри, традицію використовувати вечірній час для театру, або для філармонії, або для інших закладів культури. І це ставить перед нами нові челенджі. Власне, ми знову намагаємося зробити так, щоб наш глядач пішов в театр. Ви, до речі, от сказали та, що, власне, цитата пана міністра є дещо політичною. Тобто локдаун – це що, політика? Ну, зрозумійте правильно. Локдаун сам по собі як такий, так? Тобто, ну, заборонили працювати з глядачем. Театр, беремо театр. Ми не працювали з глядачем. Хоча заборона роботи самого театру і інших закладів культури не було. Ми робили репетиції, ми вирішували різні господарчі наші питання. Тим більше, що січень – це перший місяць, багато всього ми розпочинаємо, підписування договорів, тендери на електроенергію і тому подібне. Тобто маса роботи, яку ми проводили. Але нам заборонили працювати вистави, робити вистави. Так, це всього 2 тижні. Дуже швидко пролетіло, ми зараз знову, сьогодні в нас перша вечірня вистава, і надалі ми запланували вже лютий, березень місяць. Ніби думка, з однієї сторони необхідний локдаун, тому щоб збити хвилю. З іншої сторони, ми бачимо, що статистика не така занадто висока. Отож, щоб заради того було вводити такі... На вашу думку, що потрібно спершу відкривати після локдауну? Та ринки, от наш речовий, чи все-таки театри, музеї, бібліотеки? Ну, зараз відкрито все. Тому зараз всі працюють, і слава Богу, ми практично почали, зараз ми і ринки, і театри, і все ніби закрутилося. Угу. Власне, хочу вам розповісти про досвід Нідерландів, та у них першим, що відкривали, тобто виходячи з карантину, в процесі виходу з карантину, в країні відкривали музеї, театри, бібліотеки, кіно і басейни. А от долю закладів громадського харчування залишали на потім. Тобто, ну, на першому місці культура. У нас так чи ні? Так. Якщо ми зразу на інший день по закінченню локдауну почали працювати, відповідно, ви бачите, що культура в першу чергу почала працювати. А як щодо Буковелю? Ну, тобто у нас не працювали музеї, не працювали театри, зато дуже гарно процвітав Буковель, мені здається. От вони точно нічого не втратили під час цього локдауну. Ну, напевно, там менше ризиків. Відкрите повітря, чисте повітря, менша передача, а все ж таки в закритому приміщенні, таких як театр і тому інше, більше вирогідність отримати таку інфекцію. Ви бачили, скільки народу на Буковелі? Я не впевнена, що у вас в театрі коли-небудь стільки було. Це був такий момент, це вся Україна бачила, це все було так передано. Ну так. Ось так. Олю, хочу вашу думку також. Я би підтримала ініціативу, і вже у нас ходив такий жарт, що музеї – це храм мистецтва, а в храми дорога не була заборонена із дотриманням соціальної дистанції, із дотриманням усіх карантинних норм. У нас величезні площі експозиційні, і з дотриманням усіх карантинних вимог ми можемо приймати навіть не до 20 людей, так як зараз вимагається в умовах помаранчевої зони, а навіть більше. Ми можемо дозволити собі забезпечити соціальну дистанцію, забезпечити санітайзерами. Тобто працювати ми могли і без локдауну. Тому що в таких умовах, коли такий депресивний трохи стан у людей, вони мусять отримувати розраду, вони мусять отримувати насолоду для очей, для душі, поспілкуватися з творами мистецтва, із творами театральними, почитати літературу. Це те, що потребує сьогодні кожен українець. І це мусить так бути. Україна мусить бути культурною.
Стосовно, до речі, працівників культури, наших відомих хмельницьких артистів, власне, як вони переживали карантин, та я пропоную послухати із перших вуст. Це ми про те, як переживають карантин, ми у них запитали дещо раніше. Це тоді, от перший той страшний, і от наразі пропоную послухати їхні слова. Намагаємося все-таки не втрачати і самим оці сили духу, і не хочемо, щоб люди так само відчули оцей страх, і намагаємося хоча б онлайн проводити концерти для того, щоб все-таки дорвати настрій. Ми напівпідпільно, скажімо так, збираємося з друзями. Я одразу не кажу, де і як, щоб не мати проблем з поліцією. Зараз складні часи, коли треба дійсно напрягатися і працювати. Я так думаю, що багатьом, в тому числі і мені, він пішов на користь. А власне, наскільки відчуваєте підтримку держави та культурної сфери? Я маю на увазі фінансово, зараз банально, не просто поговорити, а фінансово. Підтримку держави ми відчуваємо, так як є комунальними закладами культури. Я, власне, говорю про себе, тому що ми 100% фінансуємось з обласного бюджету. Тобто це той бюджет виживання, який мінімально це нам потрібен. Це зарплата нашим співробітникам і комунальні послуги. Щодо бюджету розвитку, тут у нас розв'язані руки і маємо безліч варіантів, як отримати ці кошти. По-перше, це грантова активність. І дуже люблю ту фразу і дуже часто повторюю, що успіх приходить тільки до тих, хто до нього готовий. Тому, маючи ось таку підтримку з боку держави, коли ми не думаємо про те, що де би взяти кошти, аби заплатити нашим працівникам, ми думаємо про свій розвиток. Тобто за цей карантинний рік, я буду говорити попередній, ми написали 5 грантівських проєктів не тільки в Україну, а і за закордонним організаціям, які можуть нас підтримати. І тут, як такий свіжий ковток повітря, це, звичайно, Український культурний фонд, державна інституція, яка дає можливість написати грантівський проєкт і виграти кошти на свій розвиток. І слово і президента України Володимир Зеленський намагався підтримати культуру, та він навіть підписав закон щодо держпідтримки культури і туризму, та власне, сам його ініціював. Закон запровадив податкові стимули для підтримки діяльності у сфері креативних індустрій, культури, туризму, спорту та інших гуманітарних сферах. Власне, от відчули чи ні? От підтримку президентську. Ми дуже сподіваємось найближчим часом її відчути. Поки що відчуваємо підтримку з боку нашої обласної влади, нової обласної влади, представники якої приходять до нас, цікавляться нашою діяльністю, цікавляться нашими досягненнями і в тому числі і проблемами. Тому що якщо маємо досягнення у поповненні нашої скарбнички поза бюджетними коштами на свій розвиток, то, на жаль, такі грантівські проекти не перекривають нашої потреби на капітальні видатки, не можуть впливати на те, щоб ми зробили якісь інфраструктурні зміни, не дають кошти на поповнення музейного фонду. Ось у такій підтримці ми дуже сподіваємось, що вона з боку влади буде. Кошти на розвиток ми готові писати і заробляти своїм розумом самі. У вас до вас те саме питання. Допоміг вам президент? Власне, підписавши цей закон, от одразу стало легше жити, менше втрати і все таке. Що? Як? Однозначно. Однозначно так. По-перше, 7% ПДВ – це на перспективу дуже файний результат. Президент підписав цей закон не тільки на період локдауну чи карантину. Це для культури, я думаю, що цей закон буде і 5, і 10 років. Ну, 5 років, я думаю, точно його ніхто міняти не буде. Тобто 7% ПДВ – це круто. З 20, тобто це 13% в економії.
Це великий плюс буде в перспективі, коли ми вийдемо з карантину і будемо ті ж самі, вийдемо на докарантинний рівень. Власне, ми так само є комунальним майном, ми маємо зарплату, ми маємо комунальні витрати, забезпечені обласною радою, нашою громадою, і це дає змогу втриматись на плаву під час карантину та локдауну. Не всім так пощастило. Тому що якщо взяти культурну індустрію, яка здебільшого на відсотків 50 складається з приватних інституцій, так званий шоу-біз, куди входять так само і незалежні театри, які або збанкрутували, або десь припинили свою діяльність, або заморозили свою діяльність, розпустивши весь колектив, то саме державні інституції, які мають підтримку від держави або, власне, від з місцевих бюджетів, вони витримали от цей період, вони втримались на плаву. Тому я дуже вдячний і державі, і владі в саме Хмельницької області, яка нам допомогла втриматись, тому що було важко. Так, артисти отримали, всі працівники театру отримали зарплату в повній мірі, всі комунальні закриті, тобто боргів немає. Крім того, в кінці року ми отримали, ще раз хотів подякувати Українському культурному фонду, яка підтримала нас на дві постановки прем'єри, ми отримали майже 270 тисяч. Як підтримка театрів. Це така грантова підтримка театрів на постановки двох прем'єр. Чому? Тому що саме протриматись ми можемо, але поставити нові прем'єри нам потрібно, для постановки нових прем'єр потрібні кошти, які ми заробляємо з прокату наших вистав. Відповідно, коли прокат зупиняється, ми не маємо за що зробити нові прем'єри. І тут, власне, зіграло дуже на користь ця підтримка. Я дуже перепрошую, скільки вам дали? 270 тисяч гривень. 270 тисяч. Зараз інформація до вашої уваги. Телеграм-канал «Перепічка Ньюс». Цитую просто. Та нічого незвичайного, просто Мінкульт і Український інститут книги за казенні гроші придбали 1240 книжок «Принцеса плюс принцеса. Довго і щаслива». Сума угоди склала 666 тисяч гривень. Власне, ця книга – це комусь для дітей від 5 років, розповідає про стосунки ЛГБТ парочці, яка закінчується весіллям двох дівчаток. Книга спрямована на подолання стереотипних уявлень про людський взаємозв'язок. Та, власне, те, що активісти її вважають не зовсім правильною, то не тема нашого ефіру, але, власне, 270, так, і 666 тисяч гривень на от таку книгу. Ну, просто я хочу, аби ви, я не знаю, ну, прокоментуйте це. Ну, для нас 270 тисяч в такий момент, коли ми взагалі на нулях, це як дар Божий, розумієте? А 666? Да. Цікава цифра. По-перше, сама цифра цікава. По-друге, ну дивіться, в Українському культурному фонді є ціла череда, скажімо, цілий спектр експертів різних, так, які розглядають грантові проекти. Тому то не їх відповідальність. Якщо вони вважали за потрібне виділити таку суму, ну, значить, то, напевно, було так потрібно. Я розумію, що під кінець року не всі отримали грантову допомогу. Якщо не помиляюсь, десь, напевно, відсотків на 70 було профінансовані ті потреби, які були заплановані. Багато театрів не отримали, мало отримати, але не отримали в зв'язку з доходами бюджету і тому подібне. Але, ну, от, власне, я, ну, буду за наш театр говорити про те, що дійсно ми отримали. Ми зараз паралельно аж три прем'єри, дякуючи цим грантовим коштам. На дві ми маємо кошти, на третю ми якось там зводимо кінці з кінцями і починаємо вже працювати, починаємо заробляти. Тобто вже пішов рух. І це дуже важливо для театру, як для великої структури установи, тому що в нас працює 150 чоловік. У нас величезне приміщення, яке потрібно утримувати. От на утримання ми маємо заробити. Від самих елементарних дрібних речей ми маємо все це заробити, придбати за власні кошти. Тому ця підтримка для нас є дуже важливою. Я хочу нагадати, що ця інформація взята нами із телеграм-каналу «Перепічка Ньюс». Та, власне, це не наша інформація, ми намагалися її перевірити усіма джерелами, та, ну, власне, інформація інтернетом почала ширитися, та досить серйозно. Утім,
Та це ми не є її авторами. Я хочу, аби Оля також свою думку з цього приводу сказала, тому що я бачила просто ваші очі. 666 тисяч. Я переконана, що сума, яку подавали грантоотримувачі «Да, майбутнє», вона була значно більшою, тому що всі знають, хто подавався на Український культурний фонд. Минулого року усі бюджети дуже різали у зв'язку із карантином. І погоджуюсь з Андрієм, працюють незалежні експерти. Думка експертів була почута, була підтримана, ну, таке рішення Українського культурного фонду. Дуже вдячні також за свій проєкт. Мали більше 300 тисяч, 320 тисяч гривень на ребрендинг нашого музею. Це той проєкт, який ми впровадили в життя. Від ще одного змусили відмовитись, тому що, направду, ми виграли два проєкти. Другий проєкт стосувався великого такого проєкту керамічного, зайняв наш проєкт перше місце в Україні, тобто експерти так його оцінили, але у зв'язку з тими карантинними заходами ми мусили відмовитись, тому що втілити його якісно у повному обсязі не мали можливості, і тому будемо чекати кращих моментів для і будемо подаватися знову. Тобто я так з відповідей і ваших, пане Андрію, ваших, пане Олю, зрозуміла, що артисти, ну, принаймні хмельницьких обласних і театрів, і музеїв були абсолютно ситими під час карантину. Все було гаразд. Ну, скажімо так, на хліб з маслом, тобто зарплата в артистів була у всіх, всі були забезпечені. Не дивлячись на те, чи працювали ми в своїх інституціях, чи працювали дистанційно, зарплату отримували, деякі були взагалі позбавлені можливості. От у нас є такі працівники, це музейні доглядачі, які, власне, під час локдауну були позбавлені можливості фізично працювати. Тому вони залишалися у режимі простою і, власне, отримували 2/3 зарплати. Тому, власне, і економія така відбулася. І ще великий плюс, наша обласна влада прийняла таке рішення, що усі кошти від оренди приміщень, які здаються нашими інституціями, йдуть, власне, на розвиток, 100% залишаються у нас. Це теж дуже великий плюс, тому що раніше частину ми віддавали до обласного бюджету. Тобто я так зрозуміла, що голодними були тільки наші артисти естради, та? Пам'ятаєте, Оля Полякова так відстоювала свої права, що аж пікетувала Кабмін. Та? Я знаю, що культурні діячі також влаштовували різноманітні акції. Пам'ятаєте, стоп-культурний карантин? Та? До речі, ми тоді із вами, пане Андрію, спілкувалися. Давайте пригадаємо, про що саме. Якщо нас не чують, то нас побачать. Нічне небо двох десятків українських міст пронизили промені світла. У Хмельницькому акція відбулася на проспекті Миру поблизу зупинки медтехніка. Задіяли 32 прожектори. Місце знаходиться на горі. Наші промені бачило все місто Хмельницьке. З 10 до 12 вимкнули ці промені. Ініціатор акції – музичний форум «Київ Music Days». Два місяці карантину позаду, але у галузі креативної індустрії і досі немає плану виходу з нього, кажуть організатори. У культурній галузі України офіційно працює понад 250 тисяч людей. Це технічні і творчі працівники, котрі беруть участь в організації розважальних заходів. Для нас зараз темрява. Ми не знаємо, як котята, ми не знаємо, що робити, куди йти, наскільки розтягувати той кусок хліба, що залишився за два місяці. Жодного заходу не проведено, жодної гривні не зароблено. І тому, якщо до кінця цього тижня буде якась програма виходу, ми будемо дуже вдячні. Два місяці карантину для колективу обласного академічного театру імені Михайла Старицького минули у творчому перезавантаженні. Працювали за мірою необхідності лише господарські служби. Ми не доотримали кошти, за продані би мали квитки на вистави за березень, квітень, травень. Ми не доотримали кошти за оренду. За ті заходи, які мали в нас відбутися в цей період, змушені поважати рішення там президента, Кабміну з приводу цих карантинних обмежень. Така ситуація по всьому світу, нічого тут не вдієш. 12 травня у театрі відновили репетиції. Артисти готуються дати виставу «Просто неба» і думають, як працювати, коли закінчиться карантин. Ми зараз наразі прогнозуємо, думаємо навіть, як от вийшовши з карантину, яким чином
працювати з глядачем, тому що ну основна наша зброя – це наш продукт. І як ми зможемо працювати з їхнім страхом, тобто наскільки швидко ми зможемо перебороти їхній страх, саме приходити в театр, де є масове скупчення людей. Юрій Курочка, Павло Євтемій, головні новини Хмельниччини, ТІ8+. Власне, досить гарно і активно та тоді, тому що я нагадую, цей сюжет дещо давнішній, та артисти відстоювали себе, своє право на життя української культури. Чому зараз цього всього не відбувається? Тому що те, що виплило з розмови, в основному фінансують заклади культури, фонди. Та я не почула жодного слова, що десь з державного бюджету вам виділили якісь певні кошти на, до прикладу, проведення ремонту. На проведення чого, перепрошую? Ремонту, до прикладу, театру. Я не знаю, можливо, чого там вам потрібно? Я не знаю, на що вам потрібно. Дивіться, всі видатки, які були заплановані у 2020 році, всі були виділені і профінансовані. З приводу приватного шоу-бізу, там, де виступає пані Ольга, ну, Оля Полякова, я маю на увазі, да. Зрозумійте правильно, в них інші цифри, в них додається, в їхній індустрії додається ще кілька нулів, тому що там сфера, взагалі приватна сфера, вона трошки дорожча. Звичайно, всі карантинні обмеження, які були, це вже на протязі року, шоу-біз приватний поніс ну, шалені втрати. Якщо порівняти з нашими втратами, те, що ми недозаробили, недоотримали кошти, то це, напевно, в десятки разів більше. Тому вони і, напевно, виступали в свою підтримку з вимогою зняти карантин і розпочати знову працювати. Тому що в цій індустрії дійсно 250 тисяч людей в культурній індустрії. Забираємо державний сектор половину, 100, приблизно 25-150 тисяч людей – це є приватний шоу-біз, які залишилися без заробітків абсолютно, маючи при цьому найманих працівників, маючи при цьому величезні склади якогось обладнання, яке не реалізується, не орендується і тому подібне. Ось така їхня реакція, це природня людська реакція з приводу захисту своїх інвестицій і, звичайно, заробітків. Так. Насправді оця от проблема та є не лише нашою, це є глобальна проблема, адже не знаю, чи ви знаєте, але новий мер Ріо-де-Жанейро та заявив, що в липні цього року не буде традиційного карнавалу. Карнавалу не буде. Отакі наші сьогоднішні реалії, але будемо сподіватися на краще. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися та про втрати культури на час карантину разом із директоркою Хмельницького обласного художнього музею Ольгою Долінською та директором Хмельницького театру імені Михайла Старицького Андрієм Ковальчуком. Ще раз вам дякую і дякую особливо нашим телеглядачам за те, що провели цей вечір із нами. На все добре і хай щастить. Дякую вам.